Я хочу окремо наголосити, що це буде великою помилкою думати, що Україна як зайняла своє достойне місце в колі інтересів і в порядку денному Європейської комісії, Європейської ради, так і буде займати. Росія наполегливо працює для того, щоб руйнувати коаліцію, яку ми зробили, і відсунути питання України на далеку галю. Це робиться в рамках парламентської асамблеї Ради Європи, це робиться в рамках двосторонніх контактів з країнами-членами, це робиться в рамках ініціатив. Подивіться, Путін висунув ініціативу, щоб обговорити в рамках постійних членів Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй ситуацію глобальної безпеки. Вибачте, будь ласка, це ми розцінюємо як спробу знову повернутися в Велику Сімку, перетворити Велику Вісімку без будь-яких кроків по припиненню агресії проти України. Звичайно, що наша делегація активно виступила проти цього процесу. Ми не допустимо зниження Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй шляхом відкидання непостійних членів. Там велика кількість наших союзників. Ми бачимо необхідність застосування Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй у якості прийняття рішення по запровадженню миротворчого контингенту вдовж кордону з Росією для того, щоб перетворити і припинити інфільтрацію російських сил на нашу територію. Отже, це постійна боротьба. І наші активні сторонники, актив нашої групи друзів мають постійно високо тримати Україну в порядку денному. Інакше це буде перемога Путіна.